Депутатське навчання перед черговим сесійним засіданням розпочалося з розгляду питання витрачення коштів на будівництво кисневої станції. Як доповів директор департаменту фінансово-економічної політики та управління активами Олександр Добровольський, фінансувався об'єкт з трьох джерел – бюджету лікарні інтенсивного лікування, Покровського міського та спонсорських грошей. Компанія «Мединвест», міський бюджет і средства нашої КНП «КЛІЛ». Но с учетом того, что идет на сегодняшний день недофинансирование НСЗУ перед КЛИЛом и существует задолженность, деньги, которые КЛИЛ должен был потратить на кислородную станцию, были потрачены как бы на заработную плату наших работников. Поэтому городской бюджет вынужден доплатить как бы сумму недостающую. Тож, з міського бюджету буде виділено 3,5 мільйони гривень, аби оплатити роботи, що вже виконані. Під час депутатського навчання також була презентована концепція створення в Покровську індустріального парку, який допоможе місту в майбутньому відійти від монопрофільності та розвивати економіку в інших напрямках. Завдання, які ми вирішуємо – створення нових виробництв, залучення інвестицій, створення нових робочих місць, розвиток малого та середнього підприємництва, збільшення надходжень до бюджету, створення позитивного іміджу громади. Викликала зацікавленість у депутатів доповідь за результатами аудиту фінансової діяльності управління сім'ї, молоді та спорту. Адже лише при перевірці виконання капітального ремонту Роденського ФОКу не дорахувалося 3 мільйонів гривень. Порушення на суму 3 мільйони 224,4 тисячі гривень – це завищення обсягу робіт у 2018 році з капітального ремонту ФОК міста Роденське. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, проведено досудове розслідування. На зараз справа розглядається в суді. Ще понад 800 тисяч гривень було витрачено на необґрунтоване преміювання співробітників, а 409 тисяч – на благоустрій території навколо центру «Спорт для всіх». І ці кошти не були зазначені в угодах підряду. Тож по всім цим пунктам наразі ведеться перевірка. А от питання щодо списання з балансу міської ради багатоквартирних будинків, мешканці яких утворили ОСББ, викликало бурхливі обговорення. І врешті-решт депутати вирішили його вивчити більш детально і лише потім включати до порядку денного.